Це Вінниця зараз, на другий день після теракту. Площа біля будинку побуту всіяна квітами та м'якими іграшками. Їх приносять вінничани на знак невимовного жалю та співчуття до безневинно загиблих. Маленька Ліза – дитяче обличчя величезної трагедії нашого народу. Ще одне фото, яке облетіло світ. І ще одна жертва, якої не мало бути. Ось Ліза з мамою за годину до теракту йдуть до логопеда. Додому дівчинка вже не повернеться, їй було лише 4. Кадри закривавленого візочка Лізи облетіли світові медіа, але дівчинка назавжди залишиться ось такою. Маленькою та усміхненою в гарній лавандовій сукні поруч із мамою. А мама Лізи, Ірина, наразі в лікарні. Вона досі не знає, що її дочки вже немає. Вже немає і 2 хлопчиків. Максима, який на момент російського теракту разом із мамою був у діагностичному центрі. Йому назавжди залишилося 7, а Кирилові – 8. Він із сім'єю приїхав у безпечну Вінницю з Херсона і був в момент прильоту ракети на парковці. Ці смертоносні влучання зафіксували численні камери спостереження. Від руйнівної сили люди ховалися, де могли. Зараз ми можемо стверджувати, що це було 3 ракети, оскільки віднайдено 3 двигуни. Вщент вигоріли парковка та діагностичний центр. Зруйновано будинок побуту і концертну залу навпроти. Загинули більше 20 людей, але завали ще розбирають, тож остаточної цифри ще немає. До того ж, кілька вінничан залишаються зниклими безвісти. Профілями ми можемо вже співставляти. Більшість постраждалих і досі у лікарнях. У людей різні травми. Найбільше це осколкові поранення м'яких тканин, переломи внаслідок осколкових поранень, багато акобаротравм, тобто таких травм, які внаслідок ударної хвилі. Але в критичному стані, в важкому стані переважно це опікові хворі. Серед травмованих теж 3 дітей. З 3 дітей, які є в стаціонарі, 2 дівчини ближче до середньої ступені важкості, вони стабільні, прооперовані, але хлопчик залишається дуже важким. І в той час, як весь світ назвав атаку на Вінницю варварством, у Міністерстві війни РФ вже звично оприлюднюють свою альтернативну версію. Вже відомо, мовляв, це так вони демілітаризували нацистів. Одразу ж після вибухів пропагандисти Кремля заявили про знищення групи націоналістів у будинку офіцерів. Згодом була заява про знищений там склад боєприпасів. Вже сьогодні Міноборони країни-окупанта заявляє про знищення керівного складу повітряних сил. Чого ж варті заяви агресора, ми бачимо у їхній статистиці, де вони говорять про втрати українського війська. Вони вже знищили як мінімум 3 українські армії. Ракети «Калібр», які влучили по площі Перемоги у Вінниці, призвели до серйозних руйнувань інфраструктури. Нині рятувальники закінчують розбір конструкцій. Задіяно близько 150 чоловік особового складу та більше 20 одиниць техніки. Працюють трактори, очищували площу, прилеглі території для того, щоб могла приїжджати техніка. Якнайшвидше будемо відновлювати усі дома, де проживають люди поряд, де повибували вікна чи зруйновані покрівлі. Завдання якнайшвидше це відновити. Друге завдання, щоб люди ходили до укриттів під час сигналу повітряної тривоги. Нині укриття теж перевірять. Постраждалим від ракетних обстрілів виплатять компенсацію. А от концертну залу після завершення рятувальних робіт знесуть, як і будинок побуту. Крім того, у Вінниці тривають слідчі дії. Правоохоронці опитують сотні очевидців та перевіряють підозрілих осіб. А у соцмережах уже названо російського військового, який керував запуском ракет. Це командир окремого дивізіону підводних човнів Чорноморського флоту РФ Анатолій Варочкін. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Вінниця, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».